Всім привіт! Хто мене не знає, мене звати Сергій Батюк. Мені випала така честь презентувати на дні народження Морнінга, на другому дні народження Морнінга. Я хочу привітати Тараса і всю його команду з таким же досягненням, можна сказати. Я думаю, нам для Львова такі, дійсно такі ком'юніті, такі заходи дуже потрібні. Бажаю їм якби натхнення і подальшого розвитку. Я вже працюю в нашій індустрії більше 10 років. Займаюся девелопментом і все, що з ним пов'язане. Мої основне зацікавлення – це все, що пов'язане з бекенд-девелопментом. Починаючи від Java, функціональне програмування, distributed системи, big data і тому подібні речі. Власне, зараз я працюю техлідом компанії Logica. І вже більше року на моєму поточному проєкті, на якому я зараз працюю, ми використовуємо такий амазонівський сервіс, як Simple Workflow. І рік – це вже досить багато часу, і хотів би з вами поділитися, власне, цим досвідом використання цього сервісу сьогодні. Можливо, він вам теж підійде, і ви зможете десь його використати в своїх проєктах. Отже, я розкажу вам сьогодні, що таке взагалі Simple Workflow, для чого його використовують, в яких випадках його варто використовувати, як він працює всередині його архітектури і як варто писати аплікейшн, яка особливість архітектури аплікейшн під Simple Workflow. Я вам покажу демо, і ви побачите, як наскільки просто можна ваш існуючий код, існуючі ваші аплікейшни перевести в Simple Workflow Application і отримати ті переваги, які надає нам цей сервіс. І розкажу вам про наш досвід використання, якісь наші уроки, які ми вивчили, на які граблі, так би мовити, ми наступили і як ми їх вирішили. Отже, що таке Simple Workflow? Це амазонівський сервіс, який дозволяє нам координувати виконання фонових, переважно фонових задач, багатокрокових, на багатьох машинах. Тобто це фактично таке розподілене виконання задач, багатокрокових задач. Що я маю на увазі під багатокроковими задачами? Тобто такий якийсь вираз, він не до кінця може зрозумілий. Ну, перш за все, що приходить на думку, це, наприклад, процесінг медіафайлів. Що це означає? Тобто, наприклад, у нас якийсь сайт на зразок YouTube, нам аплодять відео, відео можуть бути великі, нам треба заенкодити це відео. Це така собі задача, вона є, в принципі, бекграунд, ми можемо її виконувати на бекграунді, і вона, в принципі, складається з багатьох кроків. Тобто, нам треба розбити відео на якісь кусочки, заплодити його кудись в клауд, заранити бажано паралельно над тими чанками файлів енкодінг, потім це все збити докупи. Тобто, в принципі, такий процес якби складається з багатьох кроків, бекграунд, і якщо у нас багато таких відео, він навантажений, нам багато доводиться робити таких операцій. Зокрема, наприклад, можу привести такий приклад. NASA використовує, наприклад, Simple Workflow для того, щоб процесити файли, які в медіа, картинки, які вони скачують з своїх роверів на Марсі. Ще цікавий приклад. Наприклад, ну, приклад таких задач – це є провіжені інфраструктури в клауді. Зокрема, Amazon використовує Simple Workflow для провіження всіх своїх ресурсів. Тобто це теж така якби підняття якогось сервера, це така багатокрокова задача, нам треба виділити якісь ресурси, підняти віртуалку, накатати якийсь софт зверху, якусь операційну систему, виділити IP і тому подібні речі. Давайте глянемо ще на один такий конкретніший приклад, який я буду далі використовувати і постійно на нього повертатися, щоб ми краще розуміли, коли буду пояснювати власне аплікейшн на Simple Workflow. Тарас тут рекламував JConf, і я вирішив взяти на ньому приклад. Хто їде на JConf? Таке дійсно, підніміть руки. Так. Є в нас трохи джавістів, це добре. Уявимо собі, що на JConf є якийсь API, який дозволяє купляти квиточки. Ми його використовуємо, автоматично купляємо цей квиточок. Після того квиточок вже у нас на руках. Ми знаємо, що нам вистачило, квиточок є, все добре, все спрацювало. Ми бронюємо собі готель в Києві, щоб десь переночувати там треба. 2 дні конференція триває. Готель у нас є. Після того можемо купляємо собі квиточок, бронюємо собі квитки на поїзд. Коли все добре, відсилаємо
імейли з конфірмейшеном, що все куплено, всі конфірмейшени, все є, можна їхати. Отже, в нас оцей весь процес, це є наша ця програма, яка складається власне з цих конкретних багатьох кроків. В чому тепер нюанс? Та? Що якщо я хочу свій цей процес розпаралелити виконання якихось задач? Тобто, скажімо так, в мене основне питання – це купити квиток на GE-Con, бо якщо його нема, мені нема сенсу їхати в Київ. Але якщо він в мене вже на руках, то я можу спокійно бронювати готель, бронювати поїзд вже паралельно, та? Щоб пришвидшити виконання свого цього процесу. І після того, як в мене вже все куплено, я тоді висилаю. Тобто питання розпаралелення задач. Та? Що якщо я хочу, щоб в мене автоматично, якщо якась з тих підзадач в мене по якійсь причині фейлиться, якщо я хочу, щоб вона в мене автоматично ретрайнулась хоча б кілька разів, перш ніж ми повністю вже зафейлимо весь наш процес, всю нашу задачу. Та? Або, наприклад, якщо я знаю, що в мене API Укрзалізниці може іноді гальмувати, і я хочу поставити якийсь тайм-аут на купівлю бронювання квиточка на поїзд, та? І якщо, наприклад, вирішується цей тайм-аут, то запустити цю підзадачу наново. Ну і банально, наприклад, що якщо наш цей сервіс є популярний, якщо він вам всім сподобається, наприклад, ви почнете ним користуватися, інші конференції підключаться і тому подібне, в нас буде банально збільшуватись навантаження, і ми хочемо це все розпаралелювати і виконувати ці підзадачі на багатьох машинах. Та? Як нам тоді бути? Та? Це можна вирішити, звичайно, написавши якісь свої самописні фреймворки, використовуючи якісь кюшки і тому подібне, але це вимагає додатково багато зусиль. Та? Як варіант, ми можемо розглянути Amazon Simple Overflow. Він якраз з коробки вирішує оці всі задачі, ці всі проблеми, про які я тільки що говорив. Зразу перейду перед тим, як пояснити, як він це робить. Я хочу ввести зразу таку термінологію, яка застосовується в Simple Overflow, щоб далі було все зрозуміліше. В термінах SVF-у оця наша задача, яка складається з багатьох кроків, називається workflow. В принципі, зрозуміло, тому що simple workflow. Тобто це є workflow, а workflow складається вже з конкретних activity. Отже, яким чином simple workflow вирішує ці проблеми, про які я говорив? Та? Коли ми пишемо, для того, щоб це зрозуміти, потрібно зрозуміти, як власне виглядає архітектура SVF аплікейшнів. Коли ми пишемо SVF аплікейшн, в нас є два основних компоненти, які нам потрібно реалізувати. Це є десайдери і воркери. Це такі компоненти, які напряму спілкуються з Amazon Simple Workflow. З воркерами насправді все просто. Воркери отримують задачі від Simple Workflow, ці activity, наші конкретні ці степи, наші кроки. Виконують їх і повертають назад результат. Simple Flow, в свою чергу, відслідковує виконання цих підзадач. То він дивиться, чи ця активіті не затаймаутилась. Дивиться, чи якщо вона зафейлилась, то, можливо, її треба спробувати ще раз. Плюс він зберігає в своїй історії зберігає всі ці активіті, виконання всіх активіті зі всіма їхніми результатами. Що робить десайдер? Десайдер комунікує з Simple Workflow, нотифікує його, коли відбуваються якісь такі ключові моменти в ході нашого workflow. Зокрема, наприклад, коли стартує workflow або коли закінчиться виконання activity. Коли відбувається така подія, Simple Workflow звертається до десайдера і каже, прийми якесь рішення, що робити далі. Тобто, фактично, десайдер інкапсулює нас всю логіку нашого workflow. Координує виконання наших цих підзадач. Щоб зрозуміти, як це виглядає на практиці, давайте подивимося на наш цей приклад і подивимося конкретно, як це виглядає. Уявимо собі, що у нас є якийсь клієнтський аплікейшн, який запускає виконання нашого workflow, бронювання квиточків. Він запускає workflow. SVF каже десайдеру, прийми якесь рішення, що мені робити далі. Що саме цікаве, до речі, що нюанс такий, що ні воркери, ні десайдери не мають жодного стану в собі. Та? Тобто всю історію подій зберігає в себе Simple Workflow. Що це нам дає? Нам дає це те, що ми можемо швидко скейлити ці воркери. Та? Для того, щоб десайдер міг визначити, що далі робити, йому треба якийсь цей стан. Йому треба знати, в якій точці workflow ми зараз знаходимося, які результати попередніх виконань наших activity. Він просить Simple Workflow, AWS SVF, просить, дай мені всю історію всіх попередніх подій і результати їхніх виконань. Він це отримує. На основі того він знає, де він зараз точно знаходиться.
і приймає якесь рішення. Так як в нас workflow тільки що почався, він бачить, що workflow почався, перша наша активіті, перша наша підзадача – це купити квиточок. Він каже Simple Workflow, треба купити квиток. Simple Workflow, відповідно, вже передає цей меседж, передає воркеру і каже воркеру, купи квиток. Воркер вже конкретно займається, він вже займається виконанням цієї задачі і йде і купляє квиточок. І коли він це зробив, він віддає на SVF назад confirmation квиточка, що от квиточок куплено, є результат виконання. SVF це заберіг собі в історію. І після того, ну якби треба далі продовжити workflow, він далі каже, знову каже десайдеру, приймай наступне рішення, що робити далі. Знову ж таки, десайдер бере всю історію, дивиться, що ми вже перший крок пройшли. Каже, наступний крок, треба забронювати готель. Відповідно, SVF передає далі це все на воркер, воркер виконує, віддає результат. І це все повторюється в нас, поки вже не завершиться workflow. Коли десайдер побачить, що вже всі кроки виконані, є кінцевий результат, workflow завершено. В принципі, клієнт в кінці теж може отримати результат, але так як в нас все виконання асинхронне, ці всі задачі вони виконуються асинхронно, меседжі ходять асинхронно, то клієнту, в принципі, якби, йому нотифікація ніяка не приходить, що workflow завершився. Йому треба або полити на результат, або, в принципі, зазвичай результат можна зберігатися десь ззовні, там, в якійсь базі даних, там, чи відсилкою того самого імейла, як в нашому випадку. І, в принципі, якби, самому клієнту не так вже важливо знати, коли workflow закінчився. Ще такий нюанс, що насправді усі всі меседжі, які ходять між workflow-ами, між десайдерами, воркерами і от клієнтом, вони ходять через такі таск-лісти, тобто фактично такі к'юшки свого роду. Та? Ці таск-лісти вони дозволяють, в принципі, організовувати якийсь раутинг, якщо нам дуже треба, щоб якісь конкретні задачі виконувалися на конкретних воркерах, або якісь рішення приймалися конкретними десайдерами. Але зазвичай, наприклад, от, з власного досвіду, нас на проєкті нас не було потреби такого робити, і ми використовували просто дефолтні списки, таск-лісти, дефолтні, скажімо так, юшки. Яким чином відбувається ця комунікація? Комунікація відбувається за допомогою SVF API. Тобто воркери, десайдери, клієнт, він спілкується з SVF через HTTP API. Це такий свого роду RPC, це не є REST. Дані передаються в JSON-форматі. І от я от привів тут буквально кілька прикладів деяких методів, які є в цьому API. Ну, наприклад, для клієнта. Клієнт використовує Start Workflow Execution, такі речі. Decider, наприклад, використовує там poll for decision task, тобто він полає постійно ці decision task, або там get workflow execution history, respond to decision task complete, тобто такі досить low-level-ні методи, які якраз реалізовують цю всю взаємодію. Та? Насправді, якщо писати от application на рівні цього Simple Workflow API, він доволі такий, як бачите, досить таки низькорівневий, він доволі не настільки вже й зручний. Та? Тобто треба досить багато роботи робити, і коли ми імплементуємо десайдер, коли імплементуємо воркери, треба хендлити ці меседжі, треба відповіді ці правильні писати і тому подібне. Тобто досить багато додаткового коду, додаткової логіки, яку треба реалізовувати. Amazon, вони це якби розуміли. І вони написали поверх цього, обгорнули цей Simple Workflow API native клієнтами, зокрема для Java і для Ruby. Тобто є для Java і для Ruby є таке поняття як Flow Framework. Це рідний джавішний і рубішний код, який обгортає ці всі виклики. І ми працюємо вже тільки з конструкціями самої Java або конструкціями Ruby. Ми вже не думаємо про ці всі API-методи і тому подібне. Ми пишемо просто звичайний фактично код. На жаль, на всіх інших мовах, там C-Sharp, Python і тому подібне, на жаль, такого немає. І, в принципі, якщо є бажання використовувати Simple Workflow, треба користуватися, власне, цим низькорівневим API. Що нам, так як ми тут половина більше їде на JCon, значить, з Javista, тобто, що нам дає цей Java Flow Framework, та? Які він переваги, які він надбудови нам дає над цим API? Для того, щоб це зрозуміти, варто глянути, що саме складається ці наші компоненти, десайдери, воркери і клієнт в розумінні Flow Framework. Тобто з клієнтом все досить просто. Є якісь
є якийсь клієнтський код, який в якийсь момент хоче викликати, запустити Workflow. І є цей другий компонент, який, власне, Workflow-клієнт, який вміє от прокомунікувати з FF, сказати, стартни тут такий от Workflow. Доволі все просто. З десайдером, десайдер має трошечки більше компонентів, в нього, скажімо так, є таке поняття як Workflow Worker. Це такий компонент, який, власне, вже займається спілкуванням з SFF, хендленням цих всіх меседжів, поленням SFF на наявні якісь меседжі, на нові івенти, які прийшли. Є в нас вже конкретно імплементація самого Workflow. Це, власне, бізнес-логіка, яка координує, каже, яка активіті, за якою має виконуватись, паралельно, послідовно і тому подібне. І є в нас Activity клієнт, який, за допомогою якого ми, власне, запускаємо, от кажемо, що SFF, що треба запустити наступну таку от Activity. На воркері, воркер теж складається з того самого Activity Worker. Activity Worker це власне, теж це компонент, який спілкується з SFF і хендлить ці всі API-коли. І так само реалізація самих Activity, та? Тобто конкретна робота, яку ми робимо. Наприклад, купляємо квиточки. Отже, що нам дає Flow Framework? Він фактично реалізовує оці всі, реалізовує цей весь boilerplate, можна сказати, код. Тобто це і Workflow Worker, який хендлює взаємодію з SFF, Activity Worker, який так само хендлює Activity взаємодію з SFF, і оці наші клієнти для запуску Workflow і для запуску Activity. Так? Тобто фактично, використовуючи Flow Framework, все, що нам треба реалізувати, це просто бізнес-логіку, скажімо так, просто звичайний код, в якому реалізована бізнес-логіка. Це наш клієнтський аплікейшн, в якому виконується якась просто логіка наша, в якийсь момент вона запускає Workflow. Та? Так само для Workflow теж просто бізнес-логіка. Тобто, що за чим іде? Треба купити спочатку квиточок на JCon, тоді забронювати готель, тоді забронювати поїзд. І реалізація самих активітів, тобто як ми купляємо ці квиточки. Тобто вся логіка звернутися до API, там, JConf, API і тому подібне. В коді це виглядає наступним чином. Тобто є чотири базові речі. Це в нас є дві анотації JV-шні, Workflow і Activity. Ми позначаємо фактично цими анотаціями наш бізнес-код, нашу бізнес-логіку, яка на основі вказуємо SFF, що це власне Workflow, це власне реалізація Activity. І ще один цікавий нюанс, що на основі цих анотацій анотейшним процесором можна згенерувати клієнти для от, якраз скеджування Workflow і клієнти для скеджування Activity. Тобто ці от клієнти, які, з допомогою яких ми можемо взаємодіяти з Simple Workflow. А ця генерація, вона опціональна чи? Ні, вона, її треба обов'язково робити, бо знаємо, ну, тобто нема сенсу, тоді ми не зможемо запустити ні Workflow, ні Activity не зможемо стартанути. І, зокрема, оці два компоненти, ці фактично раннери, їх можна назвати, та Workflow Worker, Activity Worker, вони якраз займаються тут хендленням цих всіх меседжів, поленням SFF, тобто цими всіма речами. Нам не треба писати ці низькорівневі речі. Отже, я думаю, що я вам дав вже достатні теорії, вже трошки вас запутав, напевно. І так, тому якраз саме час для демо. Зараз ви все побачите, як воно працює на практиці. І побачите, як, в принципі, як я казав, досить просто з існуючого нашого коду, з існуючої нашої бізнес-логіки, можна перетворити наш аплікейшн на Simple Workflow. Перевести. Давайте я вам нагадаю просто наш Workflow по організації візиту на JConf, щоб освіжити в пам'яті. Да? Тобто ми спочатку купуємо квиточок, бронюємо готель, бронюємо квиточки на поїзд і відсилаємо підтвердження по емейлу. Як це виглядає в коді? В коді виглядає просто. У нас є три сервіси. Visit Organizer сервіс, JConf сервіс і Travel сервіс. Тобто Visit Organizer сервіс – це якраз цей наш основний координатор. Це якраз він реалізовує Workflow. З допомогою JConf він купляє квиточок на конференцію. Та? З допомогою Travel сервіс він бронює готель і відповідно бронює квиточки на поїзд. І час подивитися на код. Реалізація в нас дуже простенька. Та? Тобто JConf сервіс, у нас от є метод buyTicket. Я вивожу просто пару стрінгів, що ми почали купляти його, закінчили і робимо якусь роботу. Насправді ми просто спимо. Я ще додав один такий маленький метод, який називається checkFileExist. Це я вам, якщо все спрацює, покажу, як Activity автоматично може ретраїтись. Тобто в мене тут може випустити exception, якщо в мене немає одного файлика на файловій системі.
Ну, це трошечки пізніше. І є наш Visit Organized Service імплементація, та вона чуть-чуть цікавіша. Я так зроблю, щоб було краще видно. У нас є наш метод prepare4j.conf. Попередньо ми собі ініціалізували два наші сервіси. І з допомогою цих сервісів ми, власне, купляємо квиточок, на якесь ім'я, бронюємо готель на це саме ім'я і беремо квитки на поїзд. Після того ми відсилаємо confirmation email. Confirmation email теж дуже простий. Насправді нічого не відсилається, просто пишеться system out. Це все працює. Принаймні працювало вночі, коли я це тестив. Для того, щоб це запустити, тобто якби зімітувати нашу, нашу логіку, як воно працює, тобто є десь у нас якийсь клієнтський код, він використовує, от бачите, зразу помилочка. Ну, вночі працював. Вночі працював, так. На моїй машині працює. Так. Це був трошки приклад негарного кодінгу та не до інтерфейсів. От. Тобто ми просто ініціалізуємо наш сервіс і викликаємо метод. Я собі бронюю квиточок. Якщо хтось інший захоче, треба буде інше вказувати. От. По ідеї воно все працює, зараз спробуємо. Треба було дані карточки ще подати. Ось, воно трошки в нас спить. Купило, забронювало готель, забронювало квиточки і вислало імейл. Отже, але ви, так як ви бачите, це на все відбувається в одному процесі. Нічого не скейлиться, не розподілена система. Якщо щось зафейлиться, то все впаде зразу. Я вам не буду вже цього показувати, воно і так, в принципі, зрозуміло. Та? Ми вирішили, почитали про Simple Overflow, побачили, яка це класна штука, послухали на презентації, вирішили перевести наш аплікейшн, розпалити його, перевести в клауд і зробити його Simple Workflow Application. Що нам для цього потрібно? Так, я вже казав, нам, згадував вам про, ми використовуємо Java Flow Framework. І перш за все ми маємо реалізувати, як я казав, на наші два компоненти – десайдери і воркери. Тобто наш JConf Service і Travel Service – це наші воркери, вони роблять нашу роботу, наші конкретні activity. Відповідно, ми позначаємо їх анотацією activities. І кажемо йому, що версію це не так зараз важливо, для чого вона потрібна. Насправді цього ще недостатньо. Я там показував, але сильно не зупинявся на таких командах API, як реєстрація самих активті. Тобто Simple Workflow має знати, з якими активті він працює, і з якими workflow так само теж працює. І для цього вони попередньо реєструються. Також, коли ми от вказуємо опції реєстрації цих активітів, ми можемо вказати там багато таких всяких різних параметрів. Зокрема, дефолтний параметр для тайм-ауту. Два дефолтних тайм-аути. Та? Тобто час, скільки проходить між тим, коли активіті заскеджувалась і коли вона почала виконуватись. Давайте поставимо тут якийсь невеличкий тайм-аут 10 секунд. І так само тайм-аут на то, скільки часу має максимальний час, скільки може тривати від початку активіті до її завершення. Ну, давайте поставимо. Сергій, а вони обов'язкові чи мають дефолтне якесь значення? Ну, власне, ці не мають дефолтних значень. Тобто ці треба обов'язково вказувати. Ми завжди це можемо оверайднути, коли стартуємо конкретні активіті. Ось, це насправді все. Таку саму процедуру ми проробляємо для travel сервісу. Travel Service спить 3,2 секунди. Насправді все з активітіми, з імплементацією наших активітів, наших воркерів, це все. Ми більше нічого не робимо. Чуть-чуть цікавіше з нашим workflow'ом. Та? Тобто Visit Organized Service – це фактично наш координатор, наш workflow. Він знає, що за чим відбувається. Ми йому кажемо, що він є нас workflow'ом. Для workflow теж треба вказати опції реєстрації. І в нас є один дефолтний, одну опцію, яку треба обов'язково вказати, це, власне, тайм-аут на виконання всього флоу. Тобто, скільки має часу максимум займе виконання всього флоу. Давайте поставимо 60 секунд. Так.
Тин-тин-тин, чимось у нас світиться наш червоненьким. Опс. А, я все-таки не ту опцію вибрав. Так, от Default Execution Start to Close Timeout. Скільки має часу, максимум часу може зайняти повністю виконання всього overflow? І нам ще треба вказати, що, власне, метод prepare.fg.conf — це наш метод, з якого, насправді, вхідна точка для нашого overflow. Все. Тепер нам треба фактично згенерувати ці наші клієнти, про які я говорив раніше, які ми от вказали за допомогою цих анотацій, що в нас де є. І нам тепер треба згенерувати клієнт для workflow і згенерувати клієнт для анотації, для activity. Це ми робимо дуже просто. Фактично, у нас, якщо вам покажу, у нас є такий величезний POM, в якому конфігурується annotation процесор, AspectJ у нас там ще використовується, я на цьому детально зупинятися не буду. Цей код вже, в принципі, є на GitHub. І ви, в принципі, коли захочете щось своє попробувати, зможете його звідти просто скопіювати. Його не так просто наконфігурувати, і його, про нього фактично нічого немає в інтернеті, дуже мало десь там уривками люди на Stack Overflow пишуть. Тобто я трошечки потратив часу, поки його правильно написав. Все, ми зараз білдуємо. Мейвеном. З досвіду я вже знаю, що треба Maven рефрешнути заімпорчені проекти, бо так він не підтягує зразу. Все, повертаємося до нашого travel сервісу. До нашого visit organizer сервісу. На даному етапі ми вже з activity ми все розібрались. Нам зараз я вам покажу, до речі, що в нас тепер згенерувалось ціла купа додаткових класиків. Ви бачите, є в нас JConf сервіс клієнт тепер, є в нас travel сервіс клієнт, є в нас visit organizer сервіс клієнт. Та-та-та. Купа всяких клієнтів, факторів, external, internal, implementation, і все є вже. Можемо рухатись далі. Так, як я казав, тобто workflow у нас вже є, єдине, що нам ще бракує, це те, що ми в workflow вказали дійсно simple workflow, що треба стартувати якісь activity. Це теж робиться дуже просто, буквально кілька змін ми зараз робимо, і ви вже побачите, як воно все по ідеї працює. Тут ми міняємо наш JConf сервіс тепер вже на клієнт, тому що це у нас буде виконуватись вже, ці activity JConf сервіса будуть виконуватись в окремих воркерах, на інших фактично може навіть машинах, якщо дуже захочеться. І тому ми вже не можемо напряму їх викликати, як просто джевічні класи, а доступаємося до них за допомогою клієнтів. Після того, як ми помінялися на клієнт, відповідно, у нас тепер не працюють, у нас є тепер помилочки. Що це у нас за помилки? Я зараз поправлю, ви побачите. У нас тепер наші клієнти, вони повертають не просто вже integer confirmation, вони повертають promise. Що це означає? Тому що наші activity тепер стартують асинхронно. Відповідно, вони не можуть нам повернути одразу результат, а повертається проміс на цей результат. Це проміс, це SWF-івський, амазонівський такий якби клас, він чимось схожий на Java Future. Отже, ми поправляємо всі наші проміси. Відповідно, у нас тепер зараз не працює теж send confirmation email метод. Ми його поправляємо теж, перевівши просто в проміси. Так як у нас тепер email стали промісами, ми тепер робимо просто get, щоб, ой, email у нас не потрібно, у нас тільки тікет, готель і поїзд. Все. Давайте тепер глянемо на один нюанс. Якщо ми зараз так подивимось, то оці всі методи в нас виходить так, вони запускають виконання activity. Так як вони зараз працюють, метод пробігається. Вони всі запустяться паралельно, та? Тому що метод біжить, запустив виконання buyTicket, запустив виконання bookHotel, запустив виконання bookTrainTicket. Все запускається паралельно. Якщо ж ми не хочемо, щоб у нас було паралельно, ми хочемо дійсно переконатися, що ми купили квиточок. Це все дуже просто. Насправді, в клієнта тепер у нас створилось дуже багато додаткових методів, один з яких може приймати оці наші проміси. Якщо ми продаємо сюди цей проміс, це означає, що BookHotel не запустить activity, поки попередній проміс вже не буде готовий. Тобто цей метод не виконується доти, ця activity не запуститься доти, доки ми не купимо квиточок на JConf. Пробуємо так само тут,
щоб Book Hotel і Book Train Tickets чекали, поки не купимо квиток на JConf. Та саме send confirmation емейлом. Ми не можемо, він якби виконається одразу, як тільки ми запустили Activity. Для того, щоб він теж почекав, поки ці всі промиси будуть готові, в SFF є ще одна така нотація, яка каже, що цей метод має виконуватись теж асинхронно і має зачекати, поки всі інші промиси будуть готові. В принципі, це вже все. В нас на даний момент все вже має працювати. Ні, ще не все має працювати. Ще не все. Нам залишається, власне, залишається реалізувати оці воркери, які вже спілкуються, власне, з SFF-ом, і поло, і таски, і запускають вже, власне, інкапсулюють собі логіку Activity і логіку workflow. Тобто у нас буквально ще два класи, які нам треба зробити. Створимо Activities. Хост, такий собі назвав його класик. В ньому main, в якому що відбувається? Ми створюємо собі клієнт до SVF, SVF client фактично. Вказуємо, що він має працювати з EU Central регіоном. І створюємо цей так званий Activity Worker, який вже буде знати і інкапсулювати в собі наші Activity. Тобто JConf сервіс імплементацію і Travel сервіс імплементацію. І його стартуємо. Тут у нас просто падають ексепшени, які ми акуратненько тут. Так. Таке саме ми робимо для workflow. Ми вже наближаємось до завершення. Worker workflow host. Воркер-воркер. Що? Воркер-воркер. Так, так, багато воркерів. І... Та розкладені пакети, воркер-пакет-воркер. Це окей, чи не? Ага. Нічого? Нічого, так. Я зараз поправлю, дякую. Та ті самі ексепшени у нас падають. Поправляємо тут чуть-чуть, щоб воно гарніше виглядало. Все. Тут ми теж бачите, що наш workflow worker теж знає про visit organizer service і інкапсулює логіку цього workflow. Ми її стартуємо і все. Перенесемо сюди. Це ми витримаємо. Так, де наш деліт? Менше з тим. От є деліт. Все, що нам тепер залишається, це, власне, стартанути цей workflow. SVF якийсь application, це у нас, наприклад, буде якийсь application, який запускає виконання цих workflow'ів і організовує нам поїздку. Що ми робимо? Нам теж треба, насправді, SVF клієнт. З допомогою цього клієнта ми отримуємо factory, яке нам створює клієнти, workflow клієнти, і ми на цьому клієнті робимо в client factory get client, виконуємо метод prepare for jconf. Тепер дивимось, як це все в нас має запрацювати. Отже, ми запускаємо, передивіться, у нас activities host і workflow host, це всі наші процеси, які можуть ранитись будь-де на будь-яких машинах і відповідно можуть скейлити. Скільки ми їх запустимо, стільки буде різних інстансів, які будуть виконувати наші activity, наші workflow. Отже, запускаємо. Запустилось. Запускаємо workflow host. Зараз я підготую. Так, все добре. І запускаємо вже наш сам application. Отже, він запустився. І, в принципі, вже закінчився. Тобто він заскеджував всі activity. Отже, тепер ми перейдемо на консоль SVF, в амазонівську консоль SVF, і подивимося, у нас тут є workflow execution, який показаний. Наш execution вже, скоріш за все, закінчився, тому чуть-чуть збільшимо. Отже,
Ми тільки що запустили цей Overflow 10.52, 10.52.28, він вже закінчився. За 6 секунд він закінчився. Якщо ми зайдемо всередину цей execution, ми побачимо, що в нас відпрацювало activity buy ticket, потім, насправді, незважаючи на те, що в нас book train tickets, він у нас іде якби третім по порядку, він тут в даному випадку запустився другим, тому що він вже після того, як виконався оцей buy ticket, запустився паралельно разом з book hotel. І так сталося, що він виконався швидше. Виконались всі наші activity. Тут ми бачимо, в кожному цьому activity є, ми бачимо, є, що прийшло на input, який результат виконання, відповідно, воно, як ці всі activity проходили і який кінцевий результат у нас вийшов. Та? Отже, таким чином ми побачили, наприклад, для того, що у нас оці є воркери, їх можна запускати на різні машини, ще раз я казав, та? В довільній кількості, і вони всі, тобто в такому масштабовому вигляді розподілено, будуть виконувати наші workflow, приймаючи для обробки ці activity, конкретні дії, і виконувати їх всі розпаралено. Тобто ви, в принципі, побачили, сподіваюся, це не було дуже довго, але як існуючий код, буквально додавши кілька анотацій, згенерувавши клієнти простим Maven білдом, змінивши деякі в основному workflow класі, змінивши деякі return типи там зі звичайних на проміси, ми отримали вже повністю розподілений application в даному випадку. В принципі, на цьому демо завершується. І давайте перейдемо назад до презентації. Я так розумію, що кожна версія workflow конкретно живе на Amazon. Продовжує жити на Amazon. Так. Чи можна редеплоїти версії, старі версії? Чи я задеплою новішу версію? Mm-hmm. Чи можу програму з амазонського клієнта, звичайно, по онлайн? Та. Вернути стару версію, якщо нові є баги. Та. Тобто там ці всі методи там зареєструвати workflow type, там зареєструвати activity type, там задеприкейтити, ремувнути його. Воно все це є, все для цього є все API. Це, по-перше, можна зробити з самої консолі, а по-друге, це можна дійсно через SDK, через програмно теж так само можна зробити. Тому що це в цьому і суть версії, тому що якби я можу вернути стару. Так, дивись, насправді оця версія, вона не зовсім, якби, це не версіонування коду, це більше версіонування конфігурації workflow, скажімо так. Тому що код ми можемо просто стопнути старий activity worker, там, підняти новий, в якому вже є нова імплементація суто коду, і воно буде далі працювати з тої самої версії, якщо ми не поміняли якийсь там тайм-аут, якісь додаткові конфігурації самого workflow. Тобто це версіонування більше, якби, конфігурації. Може пояснити, чим відрізняється персонування конфігурації, в даному випадку від персонування коду? Наш код він деплоїться кудись, чи він чи залишається в нас на машині? Правильно, код залишається в нас на машині. Тобто код не аплодиться на SVF. SVF, він суто трекає виконання, координує, перекидає меседжі від десайдера до воркера, тримає всю історію в себе. Цих подій, та? Тому що, так я казав, чому ми можемо легко так скейлити ці всі воркери? Тому що вони не мають собі жодного стану. Весь стан зберігається на SVF, всі послідовність подій, і коли, наприклад, десайдер приходить йому таска, вирішує робити далі, він бере просто ту всю історію, фактично програє собі її, так, та? Тобто він дивиться, цю активіті ми вже зробили результат такий, цю активіті зробили результат такий, далі, значить, я маю робити то-то там. І каже, далі робимо таку-то активіті. Але цей весь код, це все, воно нікуди на SVF не аплодиться, на SVF живе, власне, тільки ця координація. Тобто він тільки перекидає меседж і зберігає стейт і відслідковує, моніторить activity. Тобто дивиться, чи activity не затаймаутилась, дивиться, чи activity не зафейлась, чи її треба рестартнути, там, перекинути цей меседж. Тобто він бере на себе такий от більше інфраструктурну таку роботу додатково. Тобто, а ось історія, вона так само версіонується? Історія... Якщо в мене жила колись старий workflow, там версії 2, я проведете в новий. Так. То чи буде, якщо я передеплою версію 2, чи я буду мати доступ до цієї старої історії? Ні, історія зберігається per workflow execution. Тобто в нас workflow виконується, і ця події, які в ньому відбуваються, ці activity, оце є історія. Тобто історія прив'язується тільки до історії. Так. Я думаю, версія 1.1. Так. Я думаю, ми можемо, якщо є потреба, можемо окремо після цього я ще там додатково поясню. Давайте про... Так. Чи можна вказати імплісити версію воркера, який нам потрібен? Тобто ми хочемо, є в нас багато різних версій, є трошки новіші, є старіші. Так.
Ми можемо... кажемо, що нам потрібен workflow. Так, ми коли стартуємо, насправді, коли робиться цей старт workflow, коли я там робив там prepare for gconf, the get line prepare for gconf, та, то в нас автоматично в коді, якби, ну, це, типу, це в коді ми не бачимо, але всередині там йде меседж на SVF, який каже, стартани такий workflow такої версії. Тобто так, як в нас версія все було прописано, в коді воно все автоматично там резолвить і стартує вже конкретно те, що нам треба, те, що у нас в коді зараз написано. Але якщо б ми спустились на рівень нижче, на рівень API, то в нас там ті всі параметри є. От за стартани такий workflow такої-то версії. Так що, так, це можна зробити. То можна якусь тільки версію вказувати, чи можна версія, типа до такої, тобто все рівно, або версія не молодша? Ні, треба конкретно сказати, яку версію. Конкретно, який workflow запустити, якої версії. Це питання на рахунок результату цього workflow. Ти запустив цю програмульку нашу, яка запустила workflow, і вона відразу закінчилась, тому що вона workflow асинхронно працює, так? А можна зробити так, щоб ця програмулька дочекалась, поки він виконається і взяла якийсь результат, відобразила якийсь результат? Насправді, нам тоді вже треба вручну організовувати цей полінг. Тобто, треба, тобто, якщо ми через Java Flow Framework робимо, то нам ми можемо зробити так, щоб цей метод, який запускає workflow, щоб він нам повернув теж проміс. В моєму випадку це був просто void, бо я ніби відсилаю емейл, і мені цього достатньо. Якщо ми хочемо отримати якийсь конкретний результат, ми маємо зробити, обернути цей return тип в проміс. І просто вже полити, коли цей проміс стане готовим. Тобто, на жаль, такої, ну, те, як насправді, що? Або заблокатись на ньому. Ну, так, якось так. Тобто, насправді, так як вся ця комунікація між воркерами, десайдерами і SVF, вона відбувається синхронно, воркери, десайдери полують просто задачі, так? Тобто, тому немає такої можливості, SVF не може там зробити такий notification, от workflow закінчився. Ти маєш сам доступитися, подивитися, що він вже закінчився. От, в принципі, я думаю, можна перейти... Можеш ще пару слів про ретрай і фейлори, якщо є час, чи вже потім? В мене там ще буде трошки, насправді, теж про це. Отже, підсумок таких основних фіч Simple Workflow, та, які, от, власне, можуть бути цікаві. Ну, звичайно, по-перше, що SVF Simple Workflow – це є fully managed амазонівський сервіс. Що це означає? Що, по-перше, він reliable, наскільки Amazon може бути, ну, наскільки він reliable, та, буває в нього теж всякі випадки. Тобто всі меседжі реплікуються, вони нікуди не пропадають, все з ними добре. Плюс він так само автоматично скейлиться відповідно до наших потреб. Припустимо, збільшується на кількість наших workflow, які ми виконуємо. Там автоматично ці всі кюшки, це все скейлиться, ми тим не переймаємось. Тобто ми, для нас це SVF, це щось таке, про що ми взагалі не думаємо. Відповідно, він, оце, що я казав, він легко дозволяє нам скейлитись. Тобто, от тут на цій діаграмці ви бачите, що ми можемо запустити скільки хочеш воркерів, скільки хочеш десайдер цих процесів, цих от Activity Host і Workflow Host, що в мене були ці програмки в мені. Та, ми можемо їх запустити довільну кількість на довільних там машинах, і вони, відповідно, чим більше їх буде, тим більше будуть вони доступатися, ну, стукатись до SVF, казати, дай мені якісь таски робити. І він буде їм розкидати. Тобто, більше у нас роботи, піднімаємо більше воркерів, і вони роблять цю роботу. Автоскейлинг підтримується? Так. Що саме цікаво, наприклад, в Amazon навіть є такий, в них такий кіноут, на якому одні з клієнтів Amazon, та, тобто, які використовують SVF, розказують, як вони запускають ці свої воркери в автоскейлінг-групах. Вони за допомогою Amazon SVF API, ну, точніше, навіть не Amazon API, за допомогою CloudWatch конфігурували там параметри, коли, ну, для автоскейлінг-групи, та, що, наприклад, якщо в нас кількість ворфловів там більша, ніж збільшиться, наскільки там збільшиться, піднімати нові воркери. Піднімати нові інстанс з воркерами. Та, зменшується кількість ворфловів, які запускаються, гасити ці інстанси. Тобто, а в них не описані гарантії щодо унікальності доставленого меседжу, ну, взагалі консистентність? Так, описано. Я до цього, я це про це згадаю, поясню, як він працює, так буквально коротко, але це буде чуть далі. І те, що я казав, що саме цікаво, що ці всі наші воркери, вони можуть бути запускатися в різних дата-центрах навіть. Та? Тому що ми працюємо тільки через пол, відповідно, всюди дає доступ до інтернету таки на вихід, та? Тобто вийти в інтернет, достукатись до по якійсь ролі до SVF, всюди будуть працювати ці ворки. Тобто, бачите, в мене він з ноутбука запускався, я міг підняти EC2 інстанс, там він теж працював, міг би з якогось закритого дата-центру теж запустити, і причому паралельно, та, на ноутбуці, на EC2, десь закритими, і вони би всі працювали паралельно, виконували ті самі ворфлови.
знову ж таки, ретрай. Тобто, якщо якась у нас активіті відбувається на якомусь воркері, і тут раптом або щось сталося середній тімті, якийсь ексепшн, або впав взагалі сам воркер, машина прилетіла, щось сталося, і вона перестала працювати. SVF за допомогою того, що ми вказуємо таймаути на ці виконання, він побачить, що машина не працює або впав якийсь ексепшн, і він спокійно може, якщо ми цього хочемо, ретрайнути його ще раз на іншій машині і продовжити якби виконання, не зафейлити цілий workflow, тільки за того, що одна якась activity, там був якийсь сервіс unavailable в той момент на пішці, яку вона дергала, через 5 секунд все поправилось, і ми далі працюємо. Ну так виглядає, що класно лягає на оці амазонівські спот інстанси, які в тебе в будь-який момент можуть забрати, типу. Ну, до речі, теж, насправді. Так, воно, до речі, дійсно, тобто вони, коли в нас працюють, хоба забралися, ми воно чик перескеджувало і перекинуло на інший воркер і працює далі. Теж така фіча, яку теж якби Amazon рекламує, каже, що це дуже класна фіча. Власне, ця історія execution overflow. Та? Насправді, мені здається, що ця фіча вона не була якби by design, щоб нам це треба. Я думаю, що це було виходило більше з технічних потреб, та? Тобто якось треба було реалізувати оцей stateless воркери. І було прийнято таке рішення робити власне це таким чином, що вся історія зберігається на simple overflow, а воркери просто якби її постійно якби підтягують собі, десайдери, точніше. Але все одно вона є дуже корисна тим, що вона для дебага дуже класна. Тобто ми написали якийсь workflow, у нас там купа всього паралельно щось відбувається. Ми не знаємо, що куди, які інпути, там аутпути там на активітях, куди приходять. Ми можемо собі спокійно відкрити консоль, подивитися на кожну активіті, що коли запускалось, що за чим, які інпут, які аутпут, скільки часу зайняло і тому подібне. Так само для моніторингу. Теж там ми можемо бачити, які в нас зараз активні виконуються workflow, скільки часу вони вже у нас там зайняли, тому подібне. Але, скажімо, власне, от що хороше в цій історії, то що в нас немає стану на наших воркерах. І що ще вона дає, якраз то, що було питання, вона дає нам exactly once delivery гарантію. Тобто, що через те, що в нас є повністю записана вся історія, ми завжди дуже чітко знаємо, в якому місці workflow ми зараз знаходимося. Тобто ми знаємо, які всі попередні активіті були виконані і з якими результатами тому подібне. Тому в нас немає таких, якби на противагу, якщо б ми хотіли такий аплікейшн реалізовувати, наприклад, на якихось кюшках, наприклад, на SQS, то SQS якраз at least one delivery, тобто меседж може прийти більше, ніж один раз. І нам ще треба додатково хендлити, щоб ми не робили лишню роботу, два рази ту саму роботу, наприклад, не процесили якийсь там медіафайл великий. Там, та? Якщо от... Екшен наш виконується абсолютно автоматно. Що? Екшен ми не можемо надавати, що виконується автоматно, і це наша справа відбуватися. Якщо у нас активіті є певний степ сам для неї, якщо ми наприкінці впав блоки, відповідно, СВФ хендлює доставку через зовнішні блоки. Так. Але меседж може бути опублікований. Фактично. Маєш на увазі, що імейл міг вже відіслатися про те? Ну так, звичайно, про таке треба думати. Так, це просто якби... Там насправді так. Там є такий варіант, що ми на SVF нам дозволяє вказувати, які ексепшени ми хочемо ретрайти, які не хочемо ретрайти. Це, до речі, конфігурується через ці самі анотації, які я там писав. Це залежить від пішки. Якщо в тебе йде імпотентна пішка, то буде сумнівно. Якщо в тебе якісь, так, якщо імпотентний якісь, тобто це для таких write action актуально. Якщо ми там read якісь робимо чи якісь процесинг, то типу там не завжди з цим власне є проблема. Так, треба про це думати, звичайно, звичайно. Тобто це, в принципі, в будь-яких випадках про це треба думати. Для тих, хто використовує Spring на проєктах, то є така плюшка, що, в принципі, є інтеграція зі Spring, також є інтеграція з JUnit. Ми, в принципі, Spring інтеграцію не сильно використовували, тому якби нічого такого сказати не можу, наскільки це класно, не класно, наскільки вона там добра, але, в принципі, якщо на проєкті використовується, можна пробувати. Так само є багато інших фіч, вони вже трошки такі більш advanced, і про них варто вже задуматися, коли ви якийсь час користуєтесь, і вам треба, щось вам треба більше від SVF. Тобто є такі речі, як там child workflow, що workflow може запускати дочірні workflow, є continuous workflow, що вони можуть тривалий час ранець перезапускати один одне. Можна, що цікаво, запускати активіті на лямбдах, є інтеграція на лямбда-функціях та амазонівських і тому подібне. Є там, наприклад, таймери, що можна скеджувати, в якісь, щоб активіті запускалися в якийсь конкретний момент часу, а не одразу, там, наприклад, і тому подібне. Чи можна скомпілювати в основі базових екшенів, які були тим описані, наприклад, за аплодженням?
Але саме флот конфігурується декларативно в вигляді JSON, YAML, XML і так далі. Тобто ми не пишемо код, ми тільки пишемо основні екшени, а флот конфігурується декларативно і обходиться на їхній деталі. Ні, такого немає. Ні, тобто це через код, так. Ну, якщо ми говоримо вже дійсно про AWS, то не треба згадати про прайсинг, правильно? Тобто все це коштує гроші, звичайно, на AWS. В принципі, якщо так коротко, то Simple Overflow, він недорогий. В них є хороший фрі-тір, тобто який працює поза межами цього першого року, який там в Amazon основатель є. Тобто кожного місяця нам виділяється там досить багато, там по кілька тисяч workflow екзекюшенів, безкоштовних, activity екзекюшенів і тому подібне. І вони приводять в себе такі приклади, що якщо б ми запустили 10 тисяч workflow'ів в кожен, який складається з трьох викликів activity, то це б нам обійшлося в $75. Тобто, в принципі, доволі дешево. Ну так, якщо це... Ну, ми ж маємо думати про наших кастомерів, правильно? Пару слів про наш use case, так? Наші замовники розробляють продукт, який дозволяє інтегровувати різні бізнес-SaaS-солюшни. Тобто є якісь, скажімо, компанії, переважно це там західні, американські компанії, які вже давно перейшли на такі SaaS-рішення для своїх бізнес-потреб. Наприклад, там всі, може, чули Salesforce, та? Це така онлайн-CRM, одна з перших SaaS таких рішень. MailChimp, наприклад, це доставка імейлів Marketo для маркетингу, Slack, звичайно, тепер дуже популярний для комунікації в Enterprise також. Тобто і коли компанії користуються цими сервісами, виходить так, що в них дані дуже, якби, юзери одні є в Salesforce, контакти якісь одні є в MailChimp, воно все розрізнене і потрібно це все якось зінтегрувати. І, власне, наш продукт, якби, дозволяє інтегровувати між собою ці різні SaaS-рішення. Яким чином у нас виглядає цей integration flow? Дуже просто. Тобто у нас, якби, дуже важливий етап, це от у нас є якийсь SaaS-сервіс, ми витягуємо з нього дані, потім ми його по якимось правилам обробляємо ці дані, і на основі цих от правил тригеримо якісь екшени в якийсь, наприклад, інший сервіс. Тобто, для прикладу, це може означати, що якщо там в Salesforce у нас з'явився якийсь новий контакт, якийсь новий лід, то надіслати йому емейл за допомогою MailChimp, там якийсь welcome email. Тобто, такого прикладу флови. І, власне, ми використовуємо SVF, власне, для вичитки цих даних і виконання екшенів. Давайте розглянемо конкретніше, так, на прикладі, просто щоб було зрозуміло, як виглядає в нас, власне, наш цей вичитка даних, наш Data Read Workflow. Тобто він у нас насправді доволі, якби, складний, він дійсно складається з багатьох степів. Ці степи, вони між собою пов'язані досить складною логікою, та? Тобто є якісь послідовності, якісь вичитки, тобто ми маємо вичитуємо різні там різні entity, тобто, наприклад, контакти, ліди, ордери, та? Тобто якісь можна послідовно вичитувати, якісь паралельно. Вичитуємо ми теж, якби, не все одразу, а якимись пейджами. Ми плюс виконуємо якісь інкрементальні вичитки. Тобто кожного дня ми читаємо те, що помінялось за останній день. Там, та? Тобто нам треба зберігати якісь стани на основі того якусь логіку. Тобто насправді нам якраз оцей вичитка цих даних нам нас дуже добре лягає на SVF, на його архітектуру. І насправді ми, якби, задоволені, я би сказав. Звичайно, що в нас, якби, ми використовуємо це скалабіліті, можливість скалабіліті, ми запускаємо багато воркерів, багато десайдерів, вони, наприклад, вичитка у нас виглядає так, що ми вичитуємо дані Salesforce і кладемо паралельно. Два слова про, власне, цей Java Flow Framework, як він опрацьовує, власне, workflow методи. Тобто у нас є цей workflow метод, якщо ви пригадуєте, при PFG.conf, який запускає наші activity. Та? Якщо ми подивимось так на цей метод, то насправді це ж джавішний метод. Він виклики activity, запуски, вони відбуваються асинхронно. Та? Тобто він насправді пробігає як джавішний метод досить швидко. Тобто виконався buy ticket, виконався book hotel, виконався book train ticket, закінчився метод. Все. Він не спить десь там всередині. Тобто, наприклад, у нас buy ticket, він не блокається, поки не купиться тікет, а тоді тільки інші. Він одразу повертає. Таким чином наш десайдер, він звільняється для іншої роботи. Він не сидить і не чекає, поки ті activity закінчаться. Та? І з тим, от, власне, є деякі нюанси, як ми маємо програмувати, як ми програмуємо наші ці методи. Тобто ми не можемо, там є ризик, що наш код може бути недетермінізований. Тобто якщо ми, наприклад, напишемо десь на початку, хочемо порахувати, скільки наш займає
час нашого workflow, напишемо там якийсь system current time millis, там різницю порахуємо. Насправді це не буде правильно. Чому? Тому що workflow, оці методи, вони запускаються багато разів. Оцей конкретний метод JV-шний, він протягом виконання workflow запускається багато разів. А якщо конкретніше, то на кожен оцей decision task. Коли приходить від SVF на decider задача прийняти рішення, прийняти decision, цей метод запускається знову. Як це виглядає? Якщо ми дивимося, що у нас є workflow, у нас є цей activity-клієнт, який запускає синхронно ці activity, є activity самі ті воркери і workflow history. Тобто у нас, наприклад, якщо ми подивимося на наш приклад, візьмемо, то перш за все, коли запускається метод, оцей от метод workflow, він йде на SVF, дістає історію, тобто, щоб отримати такий стан, де ми зараз є. Отримує історію і починає вже запускати activity. Так як це наш перший реплей, у нас workflow тільки стартанув, наш байтікет одразу клієнтом перекидається на SVF і запускається activity одразу. Але наш метод, він не чекає, поки activity закінчиться, зразу повертає нам не готовий проміс. Тобто проміс не готовий, але метод повернувся. Відповідно, код виконується далі, запускається метод забронювати готель. Але так як ми вказували, що book готель має почекати, поки закінчиться байтікет, то клієнт нам одразу повертає, навіть не пробує нічого скеджувати. Повертає теж порожній проміс. За той час наш workflow, цей реплей закінчився, паралельно у нас виконувалася activity, вона закінчилась і її результат записався в історію. В цей момент знову запускається реплей оцього нашого основного методу. І він виглядає наступним чином. Знову береться історія, вона повертається до нас, ми купляємо квиток, ми вже знаємо в історії, що activity вже виконалась, у нас є результат, і нам клієнт одразу повертає вже проміс, але з готовим результатом. Тобто цей проміс вже в нас готовий, в цей момент після цього запускається вже, наприклад, наступна activity, і вона знає, що вже вона може працювати, тому що вона депендила на попередню activity, попередня activity вже виконалась, запускається нова activity. І цей процес продовжується, поки не закінчиться workflow там. Як СВФ, ви, коли мода, ви ініціювали? Мода, яка ініціювала виконання виконання, це ж наша мода. Так. Передали. Якщо нода, яка ініціювала виклик. Вона ініціювала виклик, і вона вже, в принципі, не приймає ніякої участі. Тобто, якщо вона хіба сама не зацікавлена в результаті кінцевому, та там поле, наприклад. А якщо ви це рефлювали, що ми очікуємо фактичні результати на конкурсу і далі виконуємо? І один екшн вже виконався, інший відповідно, що не виконували. І в тому момент наша мода йде далі. Що ви що це? Ні, workflow виконується незалежно від того, що цей клієнтський ап, що він там впав, чи він не впав, workflow собі виконується. Чи він відповідає, що ця мода впала вже, і чи є якась одна стратегія, щоб ті екшн, які по факту вже виконалися, відкатати назад? Ні, ролбеку немає. Хіба сам зробиш? Та. Сам зробиш, тому що машина пішла, яка ініціювала. Ні, ця машина, яка ініціювала workflow, вона SVF-ом ніяк не контролюється. Вона... Скажіть, а якщо на другому етапі в нас, наприклад, прийшов поганий confirmation в промісі, ага, то виходить так, що в нас люди залишаться з одним білетом, типу, як себе повести в тій ситуації? Один білет пішов, купився, ми відпрацювали, ага, перший проміс прийшов, все окей, другий проміс, нема білета іншого, типу. Так. Це просто робота в дистриб'ютивних системах, звичайно. Тобто нам ми маємо такі кейси хендлити і маємо самі робити фактично ролбек. Але цікаво, цікавий особливість SVF, я цього не показую вже в презентації, бо часу не так багато. Він дає нам хороших handling exception-ів. Тобто ми, наприклад, в workflow можемо написати такий, скажімо, try-block, try-catch. Якщо, наприклад, якась activity кидає нам exception, ми в catch можемо його зловити і якимось чином там обробити. Тобто, наприклад, ролбекнути, віддати квиток назад, наприклад. Але ця проблема у нас би була в будь-якому випадку. Чи ми, наприклад, використовуємо SVF, не використовуємо SVF, у нас на будь-якому етапі може щось зафейлитися. Але ж це ти можеш зробити тільки в методі, який блочиться. Тобто взяти це, exception ти зможеш отримати тільки в методі, який помаркований. Так. Власне, Flow Framework, він це не простий там try-catch, це, власне, такий теж спеціальний Flow Framework, дає свої такі методи, які асинхронно теж спрацьовують. Коли ти на промісі зробиш git, ти отримаєш реальний exception, який дійсно там десь впав, правильно? Щось таке, так. Тобто це не є звичайний живішний try-catch блок. Це такий теж спеціальний асинхронний do try-catch блок, який це все хендлить.
У нас як відбувається основний workflow, ми сетаємо йому максимальний час для його виконання. Так. І якщо це ми річнули той час, ми якийсь можемо хендлер повішати, що ми пропрацювали 60 секунд, результат всіх промісів не прийшло. Ну, наприклад, там send email не назбирався. Ну, ми насправді такого якби сходу такого немає. Та? Ми, наприклад, в себе на проєкті ми таке. Ми таке практикуємо таким чином, що ми написали додатковий код, який просто дивиться всередині методу overflow, скільки часу ми вже виконуємося. І дивиться, що якщо ми наближаємося до нашого таймаута, він там, наприклад, може там шатдаунитись помаленько, тобто переставати фетчити наступні дані, бо нам все одно, в принципі, ми скільки даних зафетчили за якийсь час, скільки зафетчили, зберегли стейт, наступний раз дофетчуємо. Так, якось. Тобто, але це треба вже хендлити кожен раз окремо. В хендленні можна зробити, подивитися, які проміси ми маємо, і зробити rollback, якщо ми не маємо. Так, ми знаємо, де на якому етапі ми знаходимося. Ну, щось таке, так. Та. Є ще такий так само дуже особливий нюанс, теж, якщо до цього ще моменту ви якби слідкуєте, та, ви можете задати таке питання. Коли в нас виконується activity, і уявіть собі, наприклад, вона за тайм-аут. Тобто вона виконується більше, ніж ну, тобто, задовго. Та? SVF це помічає, і він позначає цю activity як така, що за тайм-аутилась, і стартує нову. Але ж SVF, як я казав, він не має доступу, він не може писати notification на worker, сказати, все, не роби, не виконуйся далі. Та? Тому що worker сам асинхронно поле SVF. Та? Тобто що це означає? Що SVF позначив activity як зафейлену, що вона затаймаутилась, стартував нову activity, але насправді той thread, який виконував нашу activity, він далі собі працює. І в нас може статися така ситуація, що в нас будуть паралельно працювати два thread, які виконують фактично ту саму задачу. І в SVF є на це рішення, воно називається heartbeat. Хардбіт – це така от штука, що ми, коли виконуємо свою активіті, ми посилаємо на SVF хардбіти. Ми кажемо, що ми ще живі, ми працюємо. І це якраз цей хардбіт, він ще є так само можливістю зворотнього зв'язку SVF до нас. Типу. То коли ми шлем хардбіт, якщо ми затаймаутились, наприклад, то нам в відповідь на наш хардбіт прийде повідомлення, що тебе вже канцельнули, активіті тебе вже канцельнули, зупиняйся. Та? І на цей, от, таким от чином ми можемо, коли ми отримуємо таке повідомлення, в Java Flow Framework це приходить, такий, кидається cancellation exception, і ми на ньому просто падаємо. Таким чином нас не, ну, ми обходимо цю проблему. Ще нюанс такий невеличкий, це те, як ви розумієте, що всі між воркерами, між десайдерами, SVF ганяються дані, вони, звичайно, стерилізуються. По дефолту вони стерилізуються в JSON, але можна насправді написати будь-які свої кастомні дата-конвертери. Та? І проблемка, з якою ми, до речі, цікаво стикнулися, тобто ті меседжі, ті об'єкти, які ми перекидаємо самі, ми, звичайно, їх пишемо так, щоб вони нормально стерилізувались. Та? Але, наприклад, якщо ми використовуємо в нашій activity якусь third-party лібу, і та ліба кине якийсь exception, а це, наприклад, цей exception не має дефолтного конструктора. Відповідно, в нас впаде deserialization exception. Ну, з такою проблемою ми стикнулися реально в себе на проєкті, і насправді це вирішиться якби кастомними дата-конвертерами, тобто вже якісь теж свої нюанси. Ще є один такий момент, теж досить важливий, як будь-який AWS-сервіс, Amazon SVF має свої ліміти. І два таких важливих ліміти, які теж можуть впливати на те, як ми пишемо свої workflow, це те, що ми максимум на workflow можемо мати 25 тисяч івентів, оцих от там decision task schedule, decision task complete, activity started, completed і тому подібне. Це означає, що ми приблизно можемо, якщо там порахувати, скільки івентів проходиться на одному активіті, це приблизно 4 тисячі викликів активіті в одному workflow. Якщо ми перейдемо цей ліміт, тобто ну, якби розмір історії він теж не гумовий би, і відповідно це треба мати на увазі, що наші workflow не можуть мати якусь нескінченну кількість активітів. Так само це стосується... Що? Overflow, як відбувається, затираються раніше? Ні, просто файлиться workflow, він просто зафайлюється. І так само таке досить важливе обмеження – це обмеження на розмір тих меседжів, які в нас ходять. Тобто, якщо ми, наприклад, хочемо передати якийсь величезний інпут в activity, або наш activity повертає якийсь величезний там output, якийсь здоровенний файл, то в нас насправді є обмеження на оці от меседжі, які ходять між воркерами, десайдерами і SVF, це 32 кілобайти фактично, це 32 тисячі символів. Це теж треба мати на увазі, коли ми в себе на проєкті з ким стикалися, і нам доводилось тоді оці дані, які ходять між, наприклад, активітями, через якийсь зовнішній сторідж зберігати, тобто, наприклад, в DynamoDB, наприклад. На цьому все. Хочу підвести якийсь такий підсумок.
Я би сказав так, тобто кістки підсуму наші враження від використання SVF. Тобто, на мою думку, мені здається, що SVF він не є для будь-яких задач. Тобто, от нам щось треба дистриб'ютити, там якусь програму зробити, от використовуємо SVF. В нього доволі така, ну, якби він нав'язує свою трошки таку певну модель, свою архітектуру аплікейшнів. Але якщо, знову ж таки, якщо у нас є дійсно такі задачі, які складаються з багатьох степів, особливо, якщо ці степи, вони займають якийсь час, і нам важливо мати можливість їх тайм-аутити, тобто слідкувати, чи вони не зависли, не затайм-аутились. Якщо ми хочемо мати автоматичну можливість їх ретрайти, якщо вони фейлються. Та? Якщо нас важливо мати можливість скейлити кожну індивідуальну таску, індивідуальну активіті на різних машинах їх виконувати. Та? І особливо, якщо ми наш проект на Java або на Ruby, то я, звісно, я би рекомендував. Тобто ми для нашого use-кейсу, який я описав, його використовуємо і, в принципі, ну, якби все добре і він нам дійсно добре підходить. Так що пробуйте.